Другий фронт. На ньому цьогоріч тримали стрій аграрії. Вперше за роки незалежності вони орали, сіяли та жнивували під сиренами, вибухами й обстрілами. Компанія, яка всупереч війні продовжила працювати – KSG Agro. Вона поставила собі за мету забезпечити безперебійне виробництво і постачання агропродукції. Поки ЗСУ захищають нас на передовій, агрохолдинг укріплює економіку в тилу. Щоб Україна була з хлібом. З якими викликами стикнулася компанія під час війни та як тримається? Як вибудовує систему продовольчої безпеки та чого український бізнес очікує від держави? Про це у нашому спецрепортажі. Цей рік аграрії називають найважчим за всю незалежність України. Їм вперше довелося працювати під ворожими обстрілами. Під колеса їхніх комбайнів прилітали ракети. І з щемом у серці вони споглядали, як палають поля. Поля KSG Agro у Криворізькому та Дніпровському районах Дніпропетровщини цьогоріч засіяли практично 15 тисяч гектарів. Це менше на 1500, ніж торік, зауважують у компанії. Гуляла земля, що межувала з Херсонщиною, з якою повсякчас і гатили окупанти. Це усе залишки від касетних шнурків. Коли відривається шнурок, вона детонірує. У KSG Agro потурбувалися, аби для роботи в полі були паливо, насіння, добрива. Хоча все це в умовах війни здорожчало вдвічі. Клопоту додала й погода. За словами аграріїв, у 2022-му було обмаль вологи в ґрунті. Це позначилося на врожайності зернових. У 2022-му врожайність по підприємству 35 центнерів з гектара, це 3,5 тонни з гектара. У 2021-му 5 тонн з гектара. Тобто на 30% в цьому році отримали менше, ніж у 2021 році. Зернові KSG Agro вирощує для власних потреб, аби забезпечити кормом майже 60 тисяч свиней на підприємстві під Кривим Рогом. А рапс і соняшник зазвичай реалізують на внутрішньому ринку. Цьогоріч в олійних проглянулися експортні можливості. 1800 тонн ми зібрали цієї продукції рапса, відвозили за границю, в Словакію, в Іспанію. Це був перший опит, тому що в минулі роки такої необхідності не було, тому що в Україні у нас ринок працював, і нам давали, предлагали ціни. Ми використовуємо всі можливості для експорту і масла, для експорту, рапс на сьогоднішній день. Це робимо все тими транспортом, це залізничний транспорт, це автомобільні перевозки. Але це дуже дорого і це неефективно, якщо ми будемо порівнювати з морськими перевозками портовими. Я значну частину свого прибутку ми фактично витрачаємо на логістику. Сьогодні собівартість врожаю зросла практично вдвічі, а збутова ціна через блокування Росією морських шляхів навпаки впала. Це створює дефіцит обігових коштів, наголошують аграрії, а значить змушує економити. Пшениця коштувала десь 8 тисяч гривень до війни, могли продати. Сьогодні вона 4,5 тисячі гривень. Тобто два рази продати може за 4-4,5, а витрати в 5. Така мінусова арифметика. Попри мінусову арифметику, KSG Agro реалізує заплановані до війни виробничі програми. Поки хлопці кладуть там своє життя, ми на сільськогосподарському фронті робимо свою роботу. Однак, враховуючи виклики сьогодення, плани на рік 2023 компанія коригує. Площу зернових культур скорочує, олійних нарощує, частину землі під пар. Послідуючі два роки будемо отримувати повышенный урожай культур, которые мы там будем размещать. И этим, соответственно, этим мы перекроем затраты 2023 года на содержание пара. Світова економіка виявилася чутливою до війни в Україні. Від нашої продукції залежать мільйони, тому людство має якомога скоріше об'єднати зусилля, щоб запобігти глобальній продовольчій кризі та допомогти відновити український сільськогосподарський плацдарм. Наш народ, він не... Як казати, він ніколи не любив пана, щоб хтось хазяйнував на нашій землі, тому що ми самі хазяйні. Валентина Максимович, Олег Родіонов, Open News, телеканал відкритий.